Гранти на оренду житла. Благодійний фонд «Карітас Донець» допомагає переселенцям Дніпропетровщини. Роботу волонтерів вистачає з перших днів війни. Забезпечують людей гуманітаркою, надають тимчасовий дах над головою, годують, а спеціалісти фонду консультують з різних питань. Наразі намагаються допомогти переселенцям із житлом. Кому доступні гранти – далі в сюжеті. П'ятий місяць війни в країні. Крім пошуку роботи, їжі, актуальне питання – житло для переселенців. Особливо для тих, кого тимчасово прихистили у школах та шелтерах. Вирішити проблему наразі допомагає благодійний фонд «Карітас Донецьк». Там розробили грантову програму оренди житла. Ми маємо програму, яка називається «Гранти на оренду житла». І ми можемо надавати людям гроші, такі кеш-гранти, до 7 тисяч гривень. І протягом 3 місяців можемо підтримати родину. Звичайно, ми не можемо допомогти всім. Ми маємо зараз, це такий перший пробний, і ми маємо 150 грантів, які ми можемо надати людям. Допомога на оренду житла родинам, які проживають у Дніпрі та передмісті. Зокрема, в одному з ліцеїв передмісті Дніпра наразі проживають з півсотні переселенців. Вже 8 з них зареєструвалися на отримання грантів від «Карітас Донецьк». 85-річний Микола Олексійович – один з них. Його війна застала у селі Берестове на Донеччині. Село все повністю розбито. У вас там всі виїхали вже, да, із села? Нема нікого. Там його села нету. Повертатися йому нікуди. Його дім знищили окупанти. Єдине бажання чоловіка – бути в безпеці і з дахом над головою. Через людей будемо іскати, через знайомих, і так от будемо іскати, я кажу. Однак отримати грант на оренду житла можуть окремі категорії. Люди з інвалідністю, самотні люди 65+, багатодітні родини, одинокі батьки та опікуни, вагітні, мами з дітьми до 2 років, важкохворі. Тим, хто не може знайти житло самостійно, допоможуть волонтери. Окрім грантів, команда «Карітас Донецьк» підтримує людей, що втекли від війни. Приймають переселенців не тільки в своєму осередку, а й виїздять у шелтери. Крім грантів, ми сюди привезли ще гігієну, щоб підтримати людей, це засоби різні. І також привезли команду психологи, аніматори, які попрацювали з дітками. І це буде не один виїзд, а їх буде кілька для того, щоб підтримати цих діток, а також їх батьків. Тому що ще маємо тут і психологічну підтримку. Загалом запит на гранти вже подали майже 70 людей. Реєстрація продовжується. Заявки приймають з понеділка по четвер з 14 до 16 прямо у благодійному фонді «Карітас Донецьк». Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».